Доброго всім здоров'я! Бо сьогодні про те, як покращити самопочуття людям із важкими хворобами та серйозними фізичними вадами. Це не лікування в нашому традиційному розумінні, радше реабілітація, але що метод цей допомагає хворим краще почуватися, засвідчують ті, хто його випробував. Йдеться про іпотерапію або ж лікування хвороб за допомогою чи завдяки коням. Таку практику вже 10-те літо проводить родина Срібняків із села Гаврилівці – Кам'янець-Подільського району. Зараз родина виглядає цілком щасливою. Вона допомагає хворим одужувати, бачить результати своєї праці та вбачає в цій практиці своє покликання. Тому в голову навіть не закрадається думка, що іпотерапією Ігор і Тетяна Срібняки почали займатися з відчаю і розпачу. Їхній найменший син виявився хворим. Від народження довгий час дитину від чогось лікували, а в рік і 4 місяці медики встановили діагноз – дитячий церебральний параліч. Чи ви пам'ятаєте взагалі той момент, коли ви вирішили, що от вам треба займатися своєю дитиною і здоров'ям саме в такий спосіб? Пам'ятаю, бо коли нам тільки сказали в лікарні, що в дитини ДЦП, то в мене вразу був такий комок, що я взагалі, ну тут стояв комок, я говорити нічого не могла. І ми їхали додому. І по дорозі, як ми їхали додому, йшов хлопчина. І він йшов на таких, от, що пересуваються такі штуки. І він йшов на цих штуках, і я собі тако подумала, ні, моя дитина піде чи в 5 років, чи в 10 років, ну піде. В рік і 4 нам дали вже остаточний діагноз ДЦП і попередили, що готуйтесь до візка інвалідного. Та замість змиритися з таким майбутнім для свого сина, батьки вирішили боротися за його повноцінне життя. З телебачення дізналися про позитивний вплив тварин на хворих подібними недугами і купили коня. Територія дозволяє, все дозволяє місцевість. Купили одного коня і почали сьомочку тако катати, пробувати все тако, без книжок, без інтернету, тоді нічого не було. Пробували, дивимося, що результат є. Дитина окріпла в спині, дитина сіла, дитина почала повзати, підповзати, вставати на ножки. Коли йому виконалося 2 роки, то вже кінь дав результат, він вже ходив з підтримкою. Коли ви звернулися до лікарів після цього, що лікарі сказали, чи це їх здивувало? Звичайно, здивувало. Ми коли прийшли до свого лікаря, в якому здивувалися, вона подивилася та каже, заходьте до нас, а потім ми завели Сьому, вона каже, Сьома. Вона дійсно здивувалася, каже, хороший дуже результат. Вона нам так і сказала. Відтоді і дотепер Симеон двічі на день їздить верхи та робить спеціальну гімнастику на коні. Можливо, хлопчик і хотів, бодай, один день пропустити, але батьки в цьому питанні невблаганні. І загалом мама і тато вважають, висловлювати надмірне співчуття до дітей з вадами категорично заборонено. Зайва жалість може зіграти з ними надто злий жарт. Тому жодних поблажок. І тільки поступальний рух уперед. Ці діти мають ваду. І якщо їм показати, що вони мають ваду, то ми їх ще більше калічимо. А якщо ми їм кажемо, що ви не з особими потребами, а такі самі, як всі, то ми їх цим іще більше лікуємо. Посадовити 1,5-річного недужого хлопчика верхи було страшнувато. Та батьки відкинули свої страхи, бо мотивація поставити сина на ноги була сильнішою. Такі методи терапії і виховання не забарилися. Симеон відвідує звичайну школу, вчиться гарно. З кількох предметів навіть брав участь у конкурсах і учнівських олімпіадах та не пропускає занять із фізкультури. Він і техніку любить, це комп'ютери, там, от, телефон. Він дуже зацікавлений, коли ми йому собаку, там, одну, другу, він хоче мати 10 мопсів у нас. От йому дарують нам, як першу мопсиху подарували, то вже в нас їх і 5 є. Він хоче голуби мати, він хоче попугаї мати, він хоче канарейки. От так, чим до чого в дитини хист, тим захочуємо, і так в нас іде воно. Чи ніколи він не скаржиться, що, можливо, в школі до нього ставляться якось не так? Ну, можливо, на фізкультурі менше навантаження йому дають, чи ще щось таке, що його, може, ображає? Ні, він не скаржиться, то, що до нього всі ставляться як до звичайної людини і ніби не помічають, що в нього є якась вада. І це йому допомагає. Симеон вже кілька років їздить верхи на кобилі Сильвії. Ця покірна тварина віддана своїм господарям, особливо ж хлопчику, який її любить. Ти давно так вмієш їздити? Вже десь 2 роки, це точно. До того ти на цій самій кобилі їздив? Да. Чим вона тобі сама краще? Не знаю, якось сам. Спокійно? Да.
Спокійна, небуйна. Вона тебе впізнає? Да. Любить тебе? Угу. А ти її? Тож. А приїзд у садибу на іпотерапію незнайомих людей із хворими дітьми Семіона тільки тішить. Він в усьому допомагає таким дітям. Коли приїжджають от інші дітки, ти як до цього ставишся? Що багато всяких різних людей в тебе на подвір'ї? Нормально. Їм теж треба лічитися. Тебе серед них якісь були друзі? Угу, багато. Після кількох та навіть одного курсу іпотерапії хворі почуваються краще. Чи науково і медично доведений факт такого лікування, я спеціально не вивчала, але господарі переконують, їзда верхи здатна творити дива. Результатами іпотерапії надзвичайно задоволена мама цієї дівчинки на ім'я Вівея, чого лише не спробували її батьки тільки повернути дочці втрачене здоров'я. Втрачене, бо дитина народилася здоровою, але в 8 місяців перехворіла вірусним захворюванням, і з того часу її мама ще жодної ночі не спала нормально. У Вівеї почалися напади судом, які місяцями не припинялися. Батьки спродали все майно, лікувалися і в Україні, і за кордоном, витратили в загальному вже 1 000 000 гривень, але дівчинка залишається важко хворою. На протяжении многих лет мы занимались реабилитациями в реабилитационных центрах, все. Но попробовали первый раз ипотерапию мы в Одессе, и был результат. Но так как Одесса от нас очень далеко и расстояние тяжело, поэтому мы приехали сюда, в марте был первый курс, первый курс прошли в марте, положительно опустились на... Полностью на ступню расслабили голеностопы, левая рука, сон стабилизировался ночной. Положительно, да, положительно. Тож Вівея з мамою щодня за розкладом та приписами господарів їздять верхи і виконують усі вправи. Вікторія каже, іпотерапія дала її дитині більше, ніж усі попередні методи лікування та реабілітації. Мы игрались, лежали там на постели. Она как подпрыгнет на мне, то есть отталкиваться стала. Это очень нравилось ей, и это действительно стало для нее таким радостным событием. Поехали опять в Трускавец, и врачи удивились. Випадків позитивного впливу подібної терапії за 10 років назбиралося чимало. Вдячні відвідувачі записують свої враження у гостєву книгу. Танюша, Ігор, Олег і Сьома, ви герої. Адже змогли в важку хвилину зібратися і допомогти вашому найменшому хлопчику. Сьома – просто диво, справжній мужчинка. Хочу подякувати вам за теплоту, за вашу важку, але таку потрібну для нас справу, іпотерапію, зрозуміння. Ви є прикладом для багатьох родин, що не потрібно опускати руки, а працювати, працювати і ще раз працювати, і вірити в Бога. І усе поступово налагодиться, і ми отримуємо такий неочікуваний результат, який так чекаємо. Дякую вам за гостинність та за тепло в вашому домі. Наш синочок почав в вашому дворі самостійно ходити і повністю розслабив ліву руку. Ви насправді робите дуже добру справу. Ми дуже вам вдячні. А ще спасибі маленькому Сьомі, який допомагав нам і нянчив нашого сина. Дай Бог здоров'я, з повагою, Черненко, місто Київ. Такі позитивні відгуки в усій цій книзі. Багато випадків було так, що діти почали ходити. Саша з Києва в нас пішов, Анжеліка, теж Хмельницька область, дівчинка пішла, вона почала ходити, і вона постійно ходила, вона тоді займалася на кобилі Чері, то вона так походить, і все, Чері, вони зробили фотографію, вона підійде до фотографії, каже, Чері, спасибо тобі за те, що ти мене навчила ходити. З Рівного теж хлопчик в нас пішов, з Миколаєва, багато діток сіло, які взагалі не сиділи. Діти почали розмовляти, ті, що не розмовляли, от в кого аутизм, в кого затримка розвитку. Яким чином коні здатні лікувати людей, невідомо. Але природа має для нас ще багато сюрпризів. Скажімо, господарі були свідками, як літній чоловік із астмою любив просто сидіти в стайні та спостерігати за кіньми. І за деякий час я духа його полишила. Господарі вважають, це так діє запах кінського поту. А коняча шерсть може лікувати хвороби суглобів. Принаймні, полегшувати біль.
Тобто тварини наче й не докладають якихось спеціальних зусиль, аби допомагати людям, однак сібняки кажуть, чим важче хвора дитина, тим важче й коню. При найбільш хворими людьми тварини інколи падали долі і втрачали свідомість. Тому за кілька років праці коней господарі відряджають на заслужений відпочинок. Бо навіть сільськогосподарські роботи, порівняно з лікуванням дітей, тваринам видаються легкими. Коней господарі обирають ретельно та змалку навчають сумирні поведінці. Тому ніяких ексцесів тут не може бути. У тому, що подібна терапія допомагає, господарі не сумніваються. Вони самі стали свідками багатьох прикладів, коли хвороби або зовсім зникали, або призупинялися. Тому радять усім, хто має подібні недуги, не боятися, ризикнути, сісти верхи і побачити результат за деякий час. Утім, ми не називаємо іпотерапію панацеєю від важких хвороб і не рекламуємо її. Та й самі господарі не надто в цьому зацікавлені. Відвідувачів у них багато, а прийняти всіх вони не можуть. Висновки кожен зробить сам, але приклад батьків, які пожертвували багато чим, аби поставити свою дитину на ноги, вартий нашої уваги. У кого хворі діти, то щоб мама взагалі ніколи не відчаювалася. Взагалі, постійно вірити, що в тебе дитина здорова. Навіть якщо та дитина не розмовляє, мамі здається, що вона нічого не розуміє, вона все розуміє, вона все понімає. Її читати, я завжди говорю, що читайте дітям книжки, говоріть з ними, спілкуйтеся, постійно спілкуйтеся, тоді от дитина, вона це все впітує. І, ну, дитина тоді краще йде на всяке виздоровлення. І фізично такі вправи, оскільки там, що мама може, що їздити десь, займатися. Ну, по-любому не опускати руки і постійно вірити, що твоя дитина буде. Все в неї вийде, але чуть-чуть пізніше, ніж в інших. Ну, віра повинна бути постійно і терпіння. Оце саме основне. Тож, коли вже всі можливі методи випробувані, не втрачайте цього, можливо, останнього шансу та спробуйте. І наостанок бажаю всім доброго здоров'я.